Так сталася біда. Чуємо, що сільського голову вашого знайшли повішеним. Де в Гані? А ви знаєте? Та я тільки що прийшла дому з роботи, та я не чую. Він хороша людина, він ні в кого у біді не помог, коли йому чоловік умер, був перший на помочі. Я не годна ніч казати, я в шоці. Ага. О, Господи, що він був депутатом нашої того Нилюся, коли вулиці Мися, коли до нього звертали, все було нормально. Я не знаю, я тепер десь чула. Кауто ж десь нас на Мостові, ту я знаю, це на Севлюському. Ту й не Цопка живе. А міст котрею? Та убрали його голову нашого села. Ну, людина дуже хороша, людина робить роки на... Де Монько робив він? У депо. На Жінзодорозі. Розумієте, у нас була сесія 20-го числа, у п'ятницю була сесія. У понеділок він поїхав був у Мукачеву і Садама був звільнити. Ну, бо як він взяв Богі відпустку, наперед Бог взяв, він мусив був вернути гроші там у ті. Вівторок я поїхала, він мене підвіз, бо йому було по дорозі. Він мене підвіз у Мукачево, я прийшла на маршрутку в Ужгород, а він це пішов тут у депо, а це туди все пішов звільнив. А сьогодні? Василь Іванович, він жена, я по дорозі мені сюди, по центральній. Ми сюди, у нас був такий був договор, без 15-8 він мене чекає. Ну я виходжу нормально, кажу, як настрій, як що, все в тому, що як. Все нормально, кажу, все добре, кажу, настрій, кажу, бойовий, він каже, бойовий. Ми прийшли, все нормально, ну ніч, Василь Іванович, ну ніч, абсолютно ніч. Навіть натяка такого не було, щось якого може бути, розумієте? Абсолютно ніч. Тільки єдине, що він був, не розумієте, він був у шоці того, що ми сюди прийшли, сюди, на сільську раду. Сільська рада банкрот, розумієте? Він думав, що він, у нього були мільйонні плани, розумієте? Він дорогу думав, він кладбище одного Вирядського, кладбище того Горбенського, я прочинив. Там хотів ту дорогу, там таки, знаєте, там як на Горбка, там не дорога, там ужасно, там, що там все творить. У нього були мільйонні, такі плани в нього були. Тільки що я йому казала, що Василю, ми банкрот. У нас грошей не є. У нас на другий рік, на гроші у нас не є. Ми планували, що ми тепер скличемо сесію, у нас ще має бути сесія, у нас має бути ще бюджетна сесія, ми скличемо якусь, як вирішимо конкретно з того, що в нас є, що будемо робити. І це, в принципі, на нього вплинуло, що банкрот, так? Він, я думаю, що це ж на нього могло вплинути. Розумієте, яка сама багата сільська рада довіряється, саме більше коштів, мільйонні такі достатки, а ми банкрот, у нас не є нічого. Королев дільничний. Королев, а тут другий дільничний? Так, так, так. А ви можете нам сказати, де це сталося? Ми ж не знаємо. Так я не знаю, точніше, у начальника відділу, у чергової частині,